Мої вітання глядачам першого місцевого. Це телемайдан «Запит на зміни». Упродовж двох останніх місяців «Рівне-1» усіма можливими способами презентувала вам, дорогі глядачі, учасників виборчого процесу. Керівників місцевих партійних осередків, лідерів виборчих списків та кандидатів на посаду міського голови. Аби вибір, який ви зробили 25 жовтня, таки був свідомим. Власне, свою справу ви вже зробили, тож лишилося дочекатися офіційного оголошення результатів. Найсвіжіші цифри ви сьогодні почуєте вже у прямому ефірі нашої програми, але про те, якими були місцеві вибори на Рівненщині та, власне, чим це загрожує нашій області, ми сьогодні поговоримо з гостями у нашій студії. Тож, дозвольте їх представити. Це Олексій Горецький, директор Рівненської обласної організації «Комітет виборців України». Добрий вечір. Добрий вечір. Роман Микитюк, соціолог. Добрий вечір. Василь Курилас, заступник голови Рівненської обласної виборчої комісії. Добрий вечір. Та Андрій Катеринчик, член Рівненської міської виборчої комісії. Добрий вечір. Ну що ж, панове, давайте розпочнемо зі статистики, власне. Першими з підрахунками голосів впоралася Рівненська міська виборча комісія. Тож, пане Андрію, ну наскільки ви можете озвучити останні цифри, які є? Розумію, що ще неофіційно, але все-таки останні цифри. Ще поки що неофіційно, але підраховано наразі 100% вже голосів, опрацьовано 100% протоколів дільничних виборчих комісій. І наразі ситуація виглядає наступним чином, що на виборах міського голови наразі перемагає Хомко Володимир Євгенович, на другому місці у нас Якимець Дмитро Анатолійович. Чинний мер міста набрав 38,85% голосів, а другий кандидат набрав 18,51% голосів. Решта розташувалася, ну, якщо потрібно, я зачитаю, звичайно. Ну, власне, решта. Давайте п'ятірку назвемо. П'ятірку також входить Бучинський Олексій Андрійович, Муляренко та Кантарію Зураб Іванович. Які... Так. Ну, які відповідно набрали 11,85% голосів рівня. Тобто, фактично, слід бути готовим до того, що 15 листопада у другому турі такі зійдуться Володимир Хомко та Дмитро Якимець. Так, я вважаю, що потрібно до того готуватися. Власне, хотілося відразу звернутися до Романа Микитюка. Пане Романе, ви проводили не одне, скажімо так, дослідження інтересів і політичних зацікавленостей рівнян і мешканців області, зокрема. Власне, такий результат був прогнозований? Ну, скажу, те останнє дослідження, яке ми проводили за тиждень до виборів, показав по перших двох кандидатів дуже точні результати. Тобто в нашому дослідженні було 38,6 в Хомка, кінцевий 38,85, в Якимця був 18,4, кінцевий 18,5. Тобто по цих двох кандидатах соціологія показала дуже точні дані. Пане Олексію, власне, наскільки передбачуваним був цей результат взагалі з огляду з політичних вподобань рівнян і ситуації в нашому місті? Знаєте, на жаль, в цій ситуації, чому ж і на щастя, політику в цій частині не зовсім коректно було би відносити і скоріше оцінювати з точки зору кінцевих результатів. Тому що на це впливає з одного боку багато факторів, з іншого боку є позиціонування самих висуванців на посаду міського голови, від, скажімо так, як від самовисування, як в даному разі чинний міський голова, так і висуванців політичних партій. Тому з одного боку певні політичні сили на собі чи тягнули з одного боку певний тягар чи бонус, можливо, певного кандидата від політичних сил, з іншого боку Володимир Хомко більш вільний був в цій ситуації, на нього не лягало, так би мовити, таких політичних тягарів, крім особистісних, можливо, неможливо, а точно певних вчинків, скажімо так, і дій діючої команди міської голови, ну, власне, як управлінців в міській раді. Але загалом, звичайно, варто сказати про те, що якщо оцінювати політичну складову і все-таки говорити про ті результати, я думаю, що про це буде також мова, про результати і по політичних партіях, то тут більше буде
характерним те, що все-таки ситуація в державі, вона більш яскраво проявлялася і на контексті самої виборчої риторики, і відповідно на поведінці певних політичних сил, і зрештою на певних кінцевих результатах виборчих перегонів і тих місцях, які отримали ці політичні партії в місцевих радах. Ну, власне, давайте про політичні партії і поговоримо. Пане Андрію, вам слово. Наразі у нас 7 політичних сил долають 5% бар'єр і будуть мати місця у Рівненській міській раді. Зокрема, це такі партії, як «Солідарність», «Батьківщина», «Свобода», «Об'єднання самопоміч», «Громадський контроль», «Радикальна партія» та «Українське об'єднання УКРОП». Так, решта, на жаль, у нас не попадають до міської ради. Власне, от тут є теж маленький нюанс. Партії набрали доволі щільні такі результати один до одного. І мова йде про те, що от, можливо 5 кандидатів, можливо 6. Як тут буде ця тонку грань, як її можна перейти? На яку, скажімо так, соту, десяту потрібно буде зважати партійцям, аби знати, хто з їх колег проходить таки до ради? Ну, наразі підрахунок не такий вже і простий. Цього разу згідно закону. Тому визначається, я можу, звичайно, розповісти про це. Ну, якщо можна, але, так просто. Так, якщо просто, то наразі встановлюється таким чином, що береться кількість голосів виборців, відданих за дану партію, потім... Сума. Пане Василь. Якщо можна, я колезі допоможу. Так, перш за все, при підрахунку, скажімо, голосів враховується сума голосів, поданих за партію, які подавали 5% бар'єр. Це якраз та загальна сума, яка бере в оцінці або визначення квоти, тобто ціни одного мандата. Відповідно, вона ділиться на кількість виборчих округів, по яких відбувалось голосування, або кількість мандатів. Ми отримуємо ціну відповідного голоса. Далі. Відповідно, по результатах, сумарних результатах по всіх округах політичної партії визначається шляхом ділення цього показника на виборчу квоту, визначаємо кількість мандатів з дробовим залишком, які, скажімо, отримує партія. І в залежності від величини дробового залишку, коли йде за цілими значеннями, загальна склад, наприклад, 40 мандатів розподіляється партіями, дробові залишки, 2 мандата, в кого більший дробовий залишок, тому належить додатковий мандат. По факту це основне визначення. Але далі на цьому, скажімо, сам підрахунок і встановлення не завершується. Далі йде робота вже безпосередньо зі списками кандидатів політичних партій. Там вже має значення особистий результат, який визначається в відсотковому еквіваленті, але тут уже береться до уваги кількість голосів, поданих за всі політичні партії. Можливо, десь, не знаю, законодавець не регулював, що, можливо, треба також віднести 5% бар'єр, але так чи інакше тут береться всі голоса і особистий результат саме кандидата в відповідному окрузі. І за цим показником в черговості зменшення даного показника розташовується після першого кандидата решта кандидатів. Отут саме грає, скажімо, особистий рейтинг, особистий результат. Є ще один випадок, коли дані відсотки, а згідно постанови Центральної виборчої комісії встановлено, що ці відсотки рахуються до 10 тисячних, 4 знака після коми. Якщо вони однакові, тоді береться саме результат по голосам. І в кого він вищий, відповідно, черговість цього кандидата буде вищою. Оце, якщо коротко, про встановлення результатів. Тобто тут без знання фактично вищої математики дуже складно розібратися, наскільки я розумію. Тут водночас і є певні особливості, які ніхто не робив, але не так вже так все складно. Просто треба бути уважним, оскільки тут все-таки має значення, виборча комісія буде приймати відповідні рішення за результатами. Тобто вона встановлює фактично результати, кого обрати. І тут основне не помилитися і бути уважними. Тут ще раз, чому, наприклад, Рівненська міська виборча комісія ще не встановила, чи будь-які інші не голосили? Тому що ретельно вивчають, перевіряють кожну цифру, тому що вона впливає на рейтинговість кандидата, розміщення в списку, відповідно, хто буде обраний кандидатом. Ну, власне, пан Андрій озвучив основні партії, які все-таки пробилися до міської ради. Пане Роман,
прогнози ваші збулися, де збулися, і чи є, чи були особисто для вас, можливо, партії сюрпризи? Ну, особисто для мене дві партії були сюрпризи, тобто по всім партіям наші прогнози збулися, крім партії «Свобода» і радикальної партії. По «Свободі», ну, якби тут здивування насамперед в мене як соціолог викликала явка. Тобто я особисто і багато інших соціологів прогнозували, що явка буде набагато більшою. Чому вона була така, ну, пояснити зараз я не можу. Тобто будемо обов'язково якусь проводити соціологію перед другим туром, спитаю виборці, чому так сталося, що вони не прийшли на вибори. Хоча всі соціологічні прогнози, навіть вони, ті, які проводились в останній тиждень перед виборами, показували, що явка буде до 60%. І тому ця ситуація з явкою дуже сильно допомогла двом партіям. Це партії «Свобода» і радикальні партії Ляшка. По «Свободі» все зрозуміло, тобто там виборець 100% завжди ходить на вибори, тобто він неодноразово доказував і показував, що там, ну, якби якихось обмежень здоров'я чи будь-яких інших в них немає, тобто вони завжди ходять на вибори. По радикальні партії Ляшка для мене теж було здивування, в них більш такий сільський виборець, місто, міський виборець був менш прихильний до радикальної партії Ляшка, і це було не тільки по місту Рівному, це по багатьом районним центрам, де ми проводили дослідження – Костопіль, Сарни, Дубно. Але кінцеві результати показують, що якби показник по сільському і по міському виборцю по радикальній партії Ляшка зрівнявся. Тобто він, міський виборець Ляшка, прийшов на вибори. Ну, власне, чому так? Зазвичай на місцеві вибори, ну, якось так традиційно вже склалося, що на місцеві вибори люди йдуть гірше, ніж на загальноукраїнські, там, парламентські або президентські. Пане Оксіно, чому цього разу геть низька явка? Власне, в цій частині я хотів, ну, певною мірою доповнити Романа, тому що неодноразово перед виборами ми обговорювали це питання в різних, скажімо так, студіях, в різних, скажімо так, дискусіях. І особисто я висловлю позицію з того приводу, що явка буде коливатися в межах 50-55%. І тому, по суті, якщо подивитися сумарний показник по області, він так і є. Якщо я не помиляюся, він 50,3% є сумарний. 80 сотих. Ну, власне, 50% трошечки більше в нас середня явка по області. Якщо подивитися загалом по територіальності, наприклад, як голосували власні виборці, то, напевно, один з найменш активних округів, одна з найменш активних територій – це було місто Рівне. Тобто це фактично 43% виборців. 43-66, так, бачу, просто, ну, 67. Ну, грубо, 43 там, із частинкою, да, відсотки виборців – це, по суті, чи не найменший показник з усієї області. Якщо подивитися, зрештою, на інші округи, на інші регіони, особливо подивитися на південну частину області, тобто той самий Дивидівський, наприклад, район, Млинівський, наприклад, зрештою, район, от, Дубнівський, навіть той самий район, і багато, і чимало інших, то, власне, там явка була на порядок більше за 50, і було на під 60%. От, а Демидівський навіть 65. Так? Так. Ну, Василь якраз підказує, 65%. Тобто, таким чином не можна сказати так, що явка була низька по всіх територіях. Скоріше, в цій ситуації, мені здається, велику роль грала та ситуація загалом передвиборча, яка відбувалася на певних територіях. І певною мірою, скажімо, ті настрої, з якими люди йшли на вибори. Це певна частина ситуації. Друга ситуація, все ж таки я хотів би сказати про те, що, напевно, в місті Рівному, оскільки виборчі дільниці є, як правило, великі або мінімум середні, і ми мали три виборчі бюлетені, ми мали нову виборчу систему, це потребувало більше часу для виборців, щоб вивчити бюлетень, проголосувати і так далі. Звичайно, це впливало на так звану пропускну здатність виборчих комісій, і це також певною мірою заставляло певних людей довше чекати в чергах, і не кожен, наприклад, хотів це робити.
Але попри це, мені здається, що ключова проблема все ж таки пов'язана із такою явкою. Це в тій ситуації, передвиборчій ситуації, яку ми мали в місті Рівному. І, зрештою, ну, досить негативний контекст вона мала. І я її оцінюю як виборець, я її оцінюю як людина, яка займається професійно виборчими процесами. Тому що мені все-таки здається, я дуже мало місцевих виборів пам'ятаю, щоб, пробачте, стільки бруду було у виборчій кампанії. Ну і надзвичайно прикро, що це все відбувалося тоді, коли ми мали і маємо ще до сьогодні такі проблеми в державі і вирішили її такою ціною. І я б сказав би так, що певною мірою це, напевно, ну, звичайно, це політична конкуренція, це певною мірою є боротьба, але абсолютно неприпустимо вести себе в такій політичній конкуренції, скажімо так, ну, як люди, які, ну, скажімо так, не мають жодних моральних планок, жодних моральних, можливо, якихось навіть критеріїв, щоб до виборця йти з позитивом, а не до виборця йти з негативом. Знаєте, є два шляхи конкурування. З одного боку, можна конкурувати, розказуючи, які є кращі поміж свого конкурента, а можна просто опускати свого конкурента, пробачте за таке слово. І в даному разі це дуже сильно спостерігалося в місті Рівному у всіх варіаціях, у всіх переплітіннях. І всі ж виборці бачать це, вони це все оцінюють. На жаль, цього було предостатньо впродовж цієї виборчої кампанії. Ну, чимало шуму також наробили і наші деякі районні центри, тому, власне, слово Василю Куриласу і останні цифри з полів, скажімо так, що ж нарахувала обласна виборча комісія, чого нам і кого нам, власне, чекати в обласній раді? Дякую за слово. Хотів би, перш за все, звернутися і до мешканців Рівненської області про те, що є скажімо, звинувачення, що каже, що Рівненська обласна виборча комісія десь затягує встановленням результатів голосування до Рівненської обласної ради. Це не так. Ми вже безперервно п'яту добу встановлюємо результати голосування, очікуємо протоколи від районних і міських територіальних виборчих комісій. На сьогодні, дійсно, зараз буде саме остання інформація. Ми отримали всі протоколи. Ще від однієї районної здобунівської комісії ми очікуємо протокол уточнений. І по факту у нас вже, скажімо, відома картина. В обласну раду проходять, ну це ще раз попередня інформація, оскільки дані ще не занесені до протоколу і не затверджені на рішенням комісії. Значить, солідарність набирає 21,97%, батьківщина 18,54%, радикальна партія 11,43%, свобода 9,50%, конкретних справ набирає 6,63%, УКРОП набирає 6,25%. Зараз найцікавіше розгортається події з аграрною партією. Якраз щодо неї відсоток за попередніми даними складає 4,9915. Якраз десь на межі того, що має пройти. Але наразі уповноваженою особою було заявлено, звичайно, ще скарги не надходило, було заявлено про те, що в Корицькому, Гощанському та Дубровицькому районах є невідповідності щодо даних, які були занесені в протоколи дільничних виборчих комісій. Я не знаю, наскільки вони встигнуть оскаржувати ці дії, тому що так чи інакше, згідно законодавства, дії комісії щодо встановлення підсумків можуть оскаржені бути протягом 2 днів. Якщо за ці 2 дні, відповідно, аграрна партія подасть скаргу чи позов і відновить свої права, можливо, скажімо, позиції аграрної партії і піднімуться. Бо якраз для подолання 5-відсоткового бар'єра не вистачає саме 36 голосів, якщо я не помиляюсь. Щодо інших партій, це фактично за ними йде опозиційний блок 4,63%, потім прогрес 3,3%, решта, скажімо, ну, найнижче наш край. Це щодо рейтингу. Якщо взяти, оцінити в цілому, якийсь постійний електорат, це відмічається «Батьківщини» та партії «Солідарність», десь, скажімо, нерівномірний в інших політичних партій. Скажімо, немає такого, щоб сталої підтримки.
Тому наразі ми очікуємо завтра уточнений протокол з Довбунівської районної виборчої комісії по виборчому округу номер 20. І я думаю, що завтра ми будемо готувати вже відповідні дані, будемо встановлювати списки кандидатів, відповідно рахувати виборчі квоти, щоб вже затвердити результат виборчої комісії з виборів до обласної ради. Ну, власне, про оці 499 хотілося б окремо поговорити. Шириться чимало інформації, панове, ви так само, як і користувачі соціальних мереж і читаєте інтернет-видання. Вже з'явилися заяви двох політичних сил, які наголошують на тому, що результати саме підтасовуються і партією, Аграрну партію України та опозиційний блок намагаються протягнути таки в обласну раду. Позицію, як вашу, ви почули, що, власне, є можливість опротестувати ці результати. Власне, Олексію, ваша думка? Ви знаєте, я за досить довгу, скажімо так, професійну історію участі в виборах, я знаю дуже багато прикладів, коли політичні партії робили певні заяви, і ці заяви були політичні, але точно вони не були юридичні. І, власне, я не хочу це говорити по відношенню до цих заяв, які прозвучали, але заяви є заяви. Ну, крім того, щоб заявити, потрібно мати аргументи для заяви, якщо дійсно під цими заявами є серйозний ґрунт. Власне, і в цій частині одна справа заявити, це питання політичне, а інша справа, коли довести справу до кінця. Тобто мається на увазі це і питання і судового оскарження, це відповідно питання і оскарження, можливо, навіть позасудового. Але в цій ситуації треба розуміти дуже прості речі. Тобто, якщо є, крім того, що аргумент, да, як закид, як відповідно висловлення певної оцінки, то має бути підтвердження власної оцінки, це має бути докази, скажімо так, і письмові, і інші, тобто, які можуть підвести дійсність, наприклад, таких заяв. До того часу, поки ми їх не побачимо, оцінювати такі заяви досить складно. І, власне, мені досить цікаво було би з професійного боку побачити саме підтверджуючі документи, на основі чого можна було би дійсно спростувати, наприклад, або підтвердити і сказати, що да, в цій ситуації мало місце порушення, яке впливає на результат, наприклад, конкретної там політичної партії. І таким чином це було би, ну, вже як доконаний факт. До того часу це є всього лише заява, я би сприймав би це просто як політичний певний документ, а точно не як юридичний. Романе, власне, такі результати, тепер пишу, для вас дивина? Ну, тут слід сказати, що дуже сильно відрізняється округ від округу. Тобто там по багатьом округам, знаю по Дубровицькому районі, де кандидат понабирав по 44%, що стосується партії, то особливо по районах дуже важливий був особистий рейтинг кандидатів. Коли в Рівному результати приблизно були рівні, там подивитися міську і обласну раду, то по району вони сильно відрізнялися. І того я не впевнений, але, здається, проходила по соціальним мережам інформація про те, що, можливо, місто Рівно взагалі буде без депутата в обласну раду. Тобто, перший основний чинник, чому так сталося, це особистий рейтинг кандидатів. Коли ви в сільській місцевості, в районах знали кандидатів, за кого голосують, то місто Рівне, на жаль, мало знало кандидатів, і тому особистого рейтингу майже в кандидатів в обласну раду майже не було. Чи можна говорити, що тут виграли, скажімо так, можливо, на певних округах, ті округи, де було менше кандидатів і де, можливо, не всі політичні партії виставили своїх кандидатів? Ну, виборець дивився, однозначно дивився на прізвища, тобто, але те, що місто Рівне, наприклад, по тому самому блоку Петра Порошенка буде більш програшне, ніж будь-який сільський округ, це було, ну, мені особисто було відомо ще на початку. Тобто, ті кандидати, які йшли від міста Рівного, вони, я думаю, всі розуміли, що можливість потрапити в обласну раду в них менша, ніж в тих кандидатів, які йшли по іншим округам. Не в місті Рівному. За вашими спостереженнями, за вашими дослідженнями, чи ось ця шестірка, чи це все те, що мало бути у обласній раді, чи чогось все-таки бракує, чи хтось там з'явився зайвий?
Ну, оцінити я не можу, це вибори, це оцінював відповідно. Ну, за попереднім спостереженням. Ну, попереднє, ви розумієте, тут дуже важко, якби мені, як соціологу, оцінити цю ситуацію, тому що округ від округа дуже сильно відрізнявся, і, ну, відверто, ми не моніторили кожен з 64 округів. Ну, скажімо, знаю, що непогані були особисті рейтинги, наприклад, в того самого Остапчука по Сарнах, і в результаті він там показав гарний, хороший результат. Ще можу назвати там кілька прізвищ, які я, ну, які знав, що нормальні будуть особисті результати, і вони відповідно, ну, по ті самі партії конкретних справ. Тобто, ну, гіпотетично, навіть якщо взяти ситуацію, забрати, мені здається, 2-3 сильних кандидатів і передати їх чи в аграрну партію, чи в опозиційний блок, вони могли просто помінятися місцями. Тобто тут партійна приналежність мала другорядну роль, мало велике значення прізвища людей, кандидатів. Це, якщо говорити все-таки про обласну раду. Давайте повернемось трошки назад тоді до міської ради. У нас є партія з новим абсолютно іменем, нова партія «Українське об'єднання патріотів». Відомих людей там, в принципі, немає. Чим взяли? Ну, по-перше, вони взяли, на мою думку, вони взяли, ну, ефект новизни, тобто виборець, є певний відсоток виборців, який завжди шукає якусь нову партію, за яку хотіла проголосувати. Самопоміч вже перестає бути новою партією, тобто це партія, яка вже пройшла кілька кампаній. І плюс, найбільше допоміг партії «Укроп» один з найбільш рейтингових каналів, який постійно показував цю партію з позитивної сторони. Тобто цей канал є найбільш рейтинговий і в місті Рівному, і в Західній Україні, і це дало змогу їм подолати 5-відсотковий бар'єр. Тобто, ну, воно вже десь протягом останніх 3 тижнів читалося, в них зростання рейтингу було постійним, виборець на прізвище в їхній ситуації не дивився, тобто він дивився більше на назву партії. Ну, власне, панове, тепер хотілося б поговорити про те, що буде, ну, от вже після офіційного оголошення результатів, після того, як нові депутати отримують свої мандати, власне, зайдуть у ради. Ну, доводилось чути таку думку, що це буде, ну, справжня банка зі зміями, де які вони не зможуть домовитися і не зможуть такі знайти спільної мови. Хотілося б почути вашу думку, пане Василь. Ну, фактично, після проголошення результатів починається робота. Ну, ми зобов'язані, фактично виборча комісія зобов'язана повідомити невідкладно телефонограмою або в інший спосіб кандидатів, які є обраними. І вони, відповідно до закону, мають скласти представницькі мандати, що такі є, відмовитись від корпоративних прав або взагалі відмовитись від цього мандату. Тобто на це дається термін, згідно закону, 20 днів. Якщо цього не відбувається, кандидат вважається, ну, тобто, якщо він не пише ніякої заяви, кандидат вважається таким, що відмовився від представницького мандату. І за черговості наступний кандидат заходить і рахується обраним. Дійсно, ви правильно зауважили, десь, можливо, якісь власні амбіції тих, що представлені у списках, або, ну, можливо, якісь будуть і партнерські рішення, що будуть такі, що будуть відмовлятися від депутатських мандатів, щоб зайшли певні особи. А можливо, це навпаки буде так, як визначить комісія. А так чи інакше, робота була проводитися з самим списком і, скажімо, з тими кандидатами, які будуть представлені в цих списках. Пане Андрію, ну, власне, я так знаю, що у міську раду по першими номерами або і по спискам так само проходить чимало тих людей, які, власне, ну, чисто теоретично мають великий шанс прийти в обласну раду. Чи ви чекаєте таких рухів, відмов? Ну, наразі рано ще говорити про це, оскільки ще не встановлені підсумки ні нашої комісії, ані обласної комісії. Тому ми, звичайно, будемо очікувати такого, але поки що у нас настрої трошки інші, нам потрібно підбити підсумки і оголосити результати. От на це ми поки що настроєні. А решта вже будемо далі бачити, як воно буде. Ну, поки панове готуються рахувати депутатів, вас, панове, хотілося б все-таки запитати, ну, що чекає Рівненську міську раду і Рівненську обласну раду? Роман Олексій, хто розпочне з вас? Ну, доповнення до хлопців, я декілька таких, можливо, більш довших, скажімо так, таких от речей висловлю, тому що Василь все правильно сказав. Зараз буде ключове питання постувати
власне, хто відмовиться від мандату, да, як посунеться список там, і все інше. І, власне, в цій ситуації, оскільки законом було дозволено балотуватися водночас і в міську, наприклад, і в обласну раду, ну і, можливо, навіть і в районну раду, то, звичайно, постане питання вибір, наприклад, самих осіб, можливо, якісь там певні партійні впливи, хто із них залишиться в якому рівні ради, де він буде більш потрібний і все інше. Цей етап, звичайно, він буде, він відбувається завжди. От подивимося тоді на кінцевий, скажімо так, такий так званий розклад, пробачте за слово. Але однозначно за цим ми прийдемо до того, що все-таки ми будемо мати кінцевий список певних осіб, які стануть депутатами. І вони стануть в тих межах і в тих кількостях, які, власне, вже на сьогоднішній день визначені, ну, крім обласної, звичайно. Але все рівно, навіть за попередніми даними, вже зрозуміло, яка кількість, наприклад, буде мати та чи інша політична сила мандатів. Тому абсолютної переваги не має жодна політична сила. І якщо подивитися по місту Рівному, то ситуація ще на порядок заплутаніша, ніж вона є в обласній раді. От це означає, що при будь-яких варіаціях, ні, наприклад, той самий блок Петра Порошенка «Солідарність», ні та сама, наприклад, «Батьківщина», які отримали, по суті, відносно більші, скажімо так, кількості голосів, але якщо подивитися загалом за кількістю мандатів, яку вони отримали, наприклад, той самий блок Петра Порошенка «Солідарність» – це 9 мандатів, наприклад, «Батьківщина» – це 8 мандатів, тобто, розумієте, да, «Самопоміч» – 7 мандатів, наприклад, 6 мандатів, а 7 – це хто в нас? Свобода. Свобода. 7 мандатів, ну, пробачте. Поки що можна чітко говорити тільки на один менше, ще поки не визначили ми додаткові мандати. Ну, вони вже визначені. Що значить визначені? Ну, це не оголошені. Вони не оголошені, це не значить, що вони не визначені. Вони були визначені 3 дні тому. Ну, от. І, власне, в цій ситуації, тобто, вже відомо, скільки, наприклад, осіб зайдуть від певних політичних партій. Ну, найменше в даному разі буде від «Укропа», де зайдуть і отримують 3, наприклад, мандати дана політична сила. І це означає, що із 42 мандатів сумарно, які можуть бути в межах міста Рівно, ніхто не має навіть приблизно, скажімо так, третини тих самих голосів. Це означає, що будуть різні конфігурації, це означає, що будуть різні торги, будуть різні домовленості і на етапі відповідно формування керівних органів, і на етапі подальшої діяльності і прийняття рішень. Тому, звичайно, очікувано, що будуть багато різних, скажімо так, таких домовленостей, будуть різних, скажімо, таких, от, можливо, ну, я не скажу, це вдале слово треба підібрати, знаєте? Ну, як часто це, да, ну, як це ми спостерігаємо, я не скажу, що будуть кандидати там чубитися, чи депутати вже, пробачте, чубитися між собою, але я думаю, що рішення досить часто будуть прийматися не так просто, якби вони приймалися за інших певних умов, і в цьому, напевно, все-таки є великий позитив, і в першу чергу позитив для виборця. От. Тому що за цим буде стояти, скажімо так, більш, можливо, зважене певне рішення. От. І я думаю, що в цій ситуації це краще, аніж певна домінанта однієї політичної сили. Дякую, Роман. Ну, ситуація так складається, що буде, я так розумію, спочатку будуть внутрішньопартійні торги, тобто будуть спочатку розбиратися, хто буде депутатом, хтось, можливо, буде відмовлятись, а потім, звичайно, будуть уже шукання компромісу уже між цими партіями. Тобто партій справді багато, тобто якась широка коаліція, напевно, буде, можливо, вона буде не широка коаліція, але партії будуть, звичайно, блокувати і шукати між собою компромісні рішення. Тобто, говорити відкрито, як і хто з ким може об'єднатися, хоча б на певний час панове, я так розумію, не беруться. Подобається? Складно. Зрозуміло, тактовно мовчай. Давайте ще повернемося до такої теми, як другий тур, власне, мерських виборів. Цього разу дуже мало людей, насправді, прийшло. Чи прийде більше рівнян на мерські вибори, на другий тур? Пане Роман.
Ну, питання мобілізації свого електорату – ключове питання для двох основних кандидатів. Так само ключовим питанням є, за кого проголосує тих 42,6% рівнян, які голосували за інших кандидатів з цього списку. Явка, я думаю, буде ще менша, тобто багато хто просто не прийде, бо скаже, що немає серед кого вибирати, багато хто знайде якісь більш корисніші для себе, на жаль, справи, ніж прийти проголосувати. Але питання ключовим буде максимально забезпечувати явку своїх виборців. Тобто, я думаю, вже там за кілька днів побачимо борди основних кандидатів, які будуть закликати свого виборця приходити на вибори. Олексій. Я не можу спорити, бо Роман це таки більше оцінює певні, скажімо так, цифрові показники. Я можу тільки говорити на основі власних спостережень, спілкування з людьми і людьми різного рівня. Це є певною мірою спостерігається, скажімо так, ну такі от тенденції, да, що люди не бачать для себе певних, скажімо так, варіантів, як проголосувати, кого підтримати там і так далі. Це є. І таких, звичайно, виборців є достатньо. Це з одного боку. З іншого боку, є певні, скажімо так, об'єктивні перешкоди, щоб виборець зміг прийти на вибори. Я маю на увазі з точки зору законодавства. Тобто ті, хто в цей час не буде, наприклад, в межах міста, ті, хто, наприклад, не знаходиться на військовій службі, наприклад, ну і багато інших подібних випадків. От, це з одного боку. З іншого боку, все буде також залежати від того, наскільки зможуть бути переконливими кандидати, наприклад, впродовж останнього часу. Тому що, власне кажучи, тут питання постає десь певного мірою вибору. Да? Що пропонує, наприклад, певна особа, що пропонує певна група людей, яка буде йти. Тому що очевидно, що це ж не просто одна особа, і вона є, пробачте, 7-5 во лбу. Зрозуміло, що ця особа, яка прийде, відповідно, вона має забезпечити, скажімо так, як правильний управлінець, вона має забезпечити менеджмент в першу чергу. Розумієте, часи, ну, як на мене, скажімо так, ну, певних підходів, ну, вони змінюються, тому що змінюється все, змінюється час, змінюються вимоги. Власне, якщо подивитися в цій ситуації, да, що ми маємо абсолютно нові підходи до управління, наприклад, взагалі державою, процесами і так далі. Тобто від цього буде залежати, скажімо так, наскільки може бути переконливим для виборця той чи інший кандидат, і наскільки він зможе, скажімо так, ну, от як Роман сказав, мобілізувати там того виборця, який його почує. От, ну і, звичайно, багато буде прикладних певних технологій, які мали би бути, певні прикладні технології, які дозволять все-таки перевести свій електорат на виборчу дільницю. Це такі фактори. Але сумарно, якщо оцінювати, все-таки я не тому, що в цьому переконаний, а хотів би все-таки скоріше, щоб це сталося, щоб на вибори прийшло все-таки не менше, як половина виборців міста Рівного. Я думаю, що все-таки цей показник буде не менший за той, принаймні, який ми мали в першому турі. От хочеться, щоб він був більший. От, знаєте, бо от я, до речі, почув одну таку цікаву думку, вчора спілкувалися з колегами. Він каже, я не піду, наприклад, на вибори. Ну, це людина, скажімо так, із певного кола, я не буду називати, але людина досить, скажімо так, ну, грамотна. Да? І він говорю, а чому так? А він каже, ну, тому що я для себе не бачу, наприклад, вибори. Говорю, окей, це означає, що ти перекладаєш відповідальність на інших людей, але ти потім будеш, відповідно, скаржитися, що як в будь-якому варіанті, хто би не був би обраний, що ти будеш нарікати, наприклад, на те, що весь цей час було погано. Це означає, що ти повівся безвідповідально, і, напевно, двічі безвідповідально, що ти людина все-таки інтелігентна, ти людина думаюча, і ти людина, яка все-таки в цій ситуації ну, не робиш той вибір, який би мав бути. Тобто пасивно спостерігати в державі, наприклад, за певним процесом, мені здається, ну, це не мало би бути місце так, ну, але, зрештою, такі тенденції також є. Дякую. Ну, власне, панове, офіційних результатів ми ще чекаємо, а ми не претендуємо на таку точність, як Роман Михайтюк, але все-таки ми опитали рівнян на вулицях міста, власне, їх оцінка виборів. Чи задоволені рівняни результатами виборів? Тож, прошу, дивимось. В цілому так. Я скільки набрав перший на, ну, перший на голову, я задоволена. Я цю людину знаю, я вважаю, що краще його ніхто не зробить в місті. Я поки задоволена. Частково. Зразу не вийшло, що прийшли ті, хто зразу. Виборами завжди незадоволені люди.
кожен щось бажає, інше, що хочуть, але в цілому непогано. Результатами по Рівненській області, по Рівне, я задоволений. Гарно йшли люди, гарно все, тільки бюлетені треба писати так, щоб трошки і старші люди могли прочитати. Я задоволена, тому що я, наприклад, дуже проти Хомка. Що за бардак такий, що він виходить першим? Задоволена через те, що люди зробили свій вибір. Я навіть і не знаю, який там вийшовся результат. Я собі голосувала за того, що кого я знаю. Кожна людина вибирала. Ну, я ще таких повних результатів виборів в місті не знаю до кінця. Бо ще ж їх офіційно не об'явили, а взагалі по державі не задоволена. Ні, не задоволений, тому що більше половина населення не проголосувала. І я надіюсь, чесно кажучи, що коли буде другий тур, виберуть нормального мера. Ну що ж, от такі думки рівнян почули такі наші журналісти. Що ж, панове, я вам дякую за цікаву бесіду, за цікавий діалог. А нашим телеглядачам нагадаю, що це був Телемайдан, запит на зміни. І сьогодні ми підводили, хай і проміжні, але все ж таки підсумки виборчої кампанії, яка минула на Рівненщині. Що ж, залишайтеся з нами, будьте свідомими, прийдіть таки 15 листопада на дільниці і зробіть свій вибір, не перекладайте відповідальність на когось іншого, як говорили сьогодні наші гості. Це був перший місцевий «З нами цікаво». До побачення.